В результаті чергового обміну полоненими 11 червня Україна повернула додому 95 осіб, серед яких воїни ЗСУ, Нацгвардії і прикордонники. За інформацією голови Офісу президента Андрія Єрмака, у списку звільнених з полону захисників є 51 представник ЗСУ, зокрема 15 оборонівців, 29 нацгвардійців і 11 прикордонників, а також четверо військових моряків. До своїх родин їдуть, зокрема, полонені з Маріуполя, ЧАЕС, острову Зміїний, з-під Бахмута, а також захисники Азовсталі. Також вдалося повернути учасників спецоперації, які летіли на гелікоптері в оточений Маріуполь, на Азовсталь. Серед повернутих також четверо з важкими пораненнями. Один звільнений має суттєву втрату ваги – 30 кілограмів. Є військові з ускладненням хвороб. Також, за словами голови Волинської ОВА Юрія Погуляйка, з полону звільнено 5 волинян. Це Андрій Камінський, місто Луцьк, Тарас Грицай, місто Луцьк, Віталій Зуй, місто Рожище, Олег Карп'як, село Озерці, Луцький район. Це військовослужбовці, які перебували у полоні більше року. Вони потрапили у полон, виконуючи бойові завдання поблизу лиману Слов'янського району Донецької області. Додому повернувся і Олександр Линник, Луцький район, який вважався безвісти зниклим з травня поточного року.